Сьогодні 15 вересня і 566-й день анексії Криму. Час новин на АТР, ви дивитесь «Заман». У Верховній Раді депутати коментували майбутню громадянську блокаду кордону з анексованим Росією Кримом. Цю акцію ініціювали лідери кримських татар. Перекрити в'їзд до півострова вантажівок із українськими харчами планують вже з 20 вересня. Якщо Меджліс вважається за потрібним, це їхня земля, і вони мають право вирішувати. Ми будемо їх підтримувати. Це їхня земля. І по відношенню до своєї землі ці люди мають застосовувати ті інструменти, які вони вважають за потрібні. Ще раз привернути увагу до проблем Криму. Я вважаю, що це слушне питання, і ми будемо тут їх підтримувати. Контрабанда процвітає повним ходом. Фактично одні вмирають на фронтах, а інші заробляють собі мільйони на цьому. Тому я думаю, що ця ініціатива заслуговує на те, щоб вона була розглянута в парламенті. Що треба перекривати це, тому що ми фактично харчуємо своїх агресорів. День буде визначений, якщо в мене буде по графіку виходити, то я обов'язково під'їду. Я підтримую ініціативу блокування Криму. Хотіли бути з Росією? Пожалуйста, будьте з Росією. Платіть у 10 разів більші ціни за хліб, за молоко, за яйця, за воду. І може тоді ви зрозумієте, що Україна – це матір рідна, а не мачуха, яку зрадили і продали, сволочі. Кримчанин увійшов до складу Нацради України з телерадіомовлення. Це радник голови Українського міністерства інформаційної політики щодо Криму Сергій Костинський. Згідно указу президента України з посади членів Нацради з телерадіомовлення звільнили Владислава Севрюкова та Григорія Шверка. На їхні місця призначені Сергій Костинський і Ульяна Фіщук. З'явилася реальна можливість знайти справжніх замовників вбивства журналіста Георгія Гонгадзе. Сьогодні виповнюється 15 років, як його схопили міліціонери у центрі столиці. Через кілька місяців в Таращанському лісі знайшли його тіло, а голову журналіста відшукали вже після помаранчевої революції. Утім, досі офіційно не встановлені замовники вбивства. Виконавець, що власноруч вбив Гонгадзе, генерал міліції Олексій Пукач, отримав довічне ув'язнення. Саме він назвав замовником злочину другого президента України Леоніда Кучму. Тоді, 2011-го, порушили кримінальну справу стосовно Кучми, якого звинуватили в перевищенні влади і службових повноважень, які призвели згодом до вбивства Гонгадзе. Проте згодом Печерський райсуд цю справу закрив. Сам Кучма категорично спростовує свою причетність до загибелі журналіста. Звичайно, ви, напевно, сподіваєтеся від мене, щоб я назвала ті прізвища, які так давно дуже часто звучать у суспільстві. Прізвища Кучма, Медведчук, Литвин, Марчук і так далі. Тільки правоохоронні органи можуть сказати, правильними є підозри суспільства чи ні. Тільки правоохоронні органи можуть зібрати і запропонувати доказову базу з приводу замовників. Надія Савченко залишається за ґратами ще на півроку. Російський суд задовільнив клопотання обвинувачення. Про це повідомив у Твіттер адвокат української льотчиці Марк Фейгін. Сторона захисту наполягала на зміні запобіжного заходу на будь-який, не пов'язаний з утриманням під вартою, у тому числі під гарантії консула. Проте марно. Надії Савченко у Росії закидають вбивство двох журналістів. Сторона обвинувачення стверджує, що Савченко вела коригування вогню під час обстрілу з боку українських військових. Захист звинувачення відкидає. Більш того, адвокат надав докази того, що на момент загибелі російських журналістів Савченко вже захопили сепаратисти, які примусово переправили її до Росії. Українські банки ігнорують постанову суду, якою кримчан знову визнали резидентами. Про це заявляють представники правозахисних організацій, які отримали вже десятки звернень обурених переселенців. Деталі в сюжеті. Олександр переїхав з Криму 1,5 роки тому. Після того, як суд повернув кримчанам статус резидентів, він пішов до банку. Проте йому відмовили обміняти валюту. Узнав, що постановлення Нацбанка відмінили. В принципі, решил пойти купить $100. У них кредитбанк мне сказали, что мы вам поменять не можем, поскольку вы являетесь не резидентом Украины. Я показал
ссылку на поставление страницу Нацбанка, где указано, что их распоряжение номер 699 суд признал незаконным. Они сказали, это хорошо, конечно, но сайт сайтом, а письменное распоряжение мы не получили, поэтому мы с вами пока работать не желаем. Пройшло понад 2 тижні з моменту, як Київський апеляційний адміністративний суд повернув кримчанам статус резидентів. Тим не менш, МБУ досі не скасував своє розпорядження, і банки продовжують дискримінувати мешканців Криму. Це рішення суду є чинним, а відповідна частина постанови Національного банку є недійсною. Кримчани продовжують скаржитись на те, що банки продовжують посилатись на недійсні положення постанови Національного банку України номер 699. Зараз ми бачимо цілковите ігнорування і повне мовчання Національного банку України. У Нацбанку нам повідомили, вчора на рішення Київського апеляційного суду вже подали касаційну скаргу. Правозахисники закликають кримчан звертатися до банків та вимагати письмові відповіді, адже така письмова відмова означає, що банк погоджується нести відповідальність за невиконання судового рішення. Гульсум Халілова, Асан Амінов, Заман, АТР. Українські нардепи пропонують маркувати товари з Росії та анексованого Криму. 12 депутатів зареєстрували законопроєкт, яким пропонують внести зміни до Закону України про захист прав споживачів. Владимир Жириновський активізувався. Одразу кілька гучних пропозицій. Лідер ЛДПР запропонував скоротити гімн Росії. Зокрема, він хоче прибрати рядок про братні народи. Нібито немає вже цих братів, залишилися тільки фашисти. У серпні минулого року Жириновський вже виступав з ініціативою поміняти російський гімн на «Боже, царя храни», а російський триколор замінити на імперський прапор. Естественно, нет. Хотя как я говорю, я впереди России. Я за Россию, это мое, и это однозначно. Но выбрасывать гимн, не стоит его переделывать. И не стоит ни на каких народов, вот так народностей, делать какое-то ненужное ударение. Да, я думаю, нет. Не все же украинцы фашисты для начала. Фашисты же это в основном власть там в Украине. И люди, которые этой власти подражают. Нет, мы всегда были братьями, славяне, и всегда будем братьями. Это неправильно. В любом народе есть как и хорошие, так и плохие. Развлечения по национальному признаку – это последнее дело. Крім цього, лідер ЛДПР днями запропонував переселити до Криму 3 мільйони росіян з півночі Росії. На його думку, дуже багато людей живуть на півночі, де конче складні умови. Реакцію самих кримчан на таку ініціативу знають наші журналісти. Жириновский, он такой вообще парень своеобразный. Вот. Ну, а во-вторых, Крым же не резиновый. В конце концов, и кого он будет переселять? Этих якутов? У них там свой дом. Им корейский лук им не нужен, у них алмазы есть. Что им тут делать? Потому что у нас много и так людей. Мы татар приняли, дали им, снова подписали на итальянцев. У нас много людей и так в Крыму. Так что я считаю, что это нет. Да, думаю, нет. Тут как бы и без северян хватает населения и других проблем у Крыма. Что Крым сейчас надо думать не о населении, как не о количестве населения, а как облагородить, как сделать, принести удобство нашим людям, крымским. Нет, конечно. А куда? Крым-то не резиновый, он-то не растянется. Куда? Достаточно своих, достаточно приняли крымских татар. Это их родина, исконная, пусть они здесь живут, радуются. Сколько беженцев здесь, да еще и с севера. Нет, конечно. Татарин, який порівнював Путіна з Гітлером і виступав проти російської агресії, отримав термін у в'язниці. Рафіса Кашапова засудили до 3 років колонії загального режиму за екстремістські пости у мережі ВКонтакті. Активісту закидають створення публікацій, спрямованих на розпалювання ненависті або ворожнечі. Зокрема, йдеться про 4 пости з заголовками «Крим і Україна будуть вільними», «Вчора Гітлер і Данциг», «Сьогодні Путін і Донецьк».
Де Росія, там сльози і смерть, та захистимо Україну і весь тюркський світ. За 9 місяців арешту у захист татарського активісту організовували виступи і пікети не тільки в Татарстані, але й в Туреччині, Україні, Польщі і Німеччині. Елтону Джону дзвонив Владимир Путін. Співак у своєму інстаграм написав: «Спасибі президентові Путіну за те, що він вийшов на зв'язок зі мною і поговорив. Я чекаю з нетерпінням зустрічі з ним віч-навіч, щоб подискутувати на тему ЛГБТ. Рівності в Росії. ЛГБТ – це спільнота лесбіянок, геїв, бісексуалів і трансгендерів. Торік артист виступив з критикою російського закону, який забороняє пропаганду гомосексуалізму серед неповнолітніх. Днями Елтон Джон виступав у Києві з лекцією про толерантність, а на зустрічі з президентом Петром Порошенко отримав футболки з портретами Сенцова, Кольченка та Савченко. Середньовічну мечеть Кокташ-Джамі у Криму підготували до свята жертвопринесення Курбан-Байрам. У селі Кокташ, нині Синьокам'янка Білогірського району, місцеві провели суботник. Деталі в сюжеті. Очистити двір від трави, провести прибирання всередині мечеті, завершити установку таблички на вході в мечеть. З такими намірами зібралися на суботнику жителі села. На прибирання вони прийшли зі світлим піднесеним настроєм. Ми сюди прийшли не працювати, ми сюди прийшли відпочивати, тому що це місце – обличчя нашого села, наша гордість. Тому робота тут для нас – це відпочинок. Разом із дорослими на суботник прийшли і діти. Я сьогодні прийшов джафелом, щоб убрати траву, тут праздник. Прибирання в Кокташ-Джамі підготували до свята жертвопринесення Курбан-Байрам, який цього року відзначається з 24 по 27 вересня. З цієї нагоди в мечеті 27 вересня збираються влаштувати свято. Праздничек маленький организовать для приезжих людей. Я не знаю, сколько людей наберется, но приедут, сказали, чуть немало, где-то 20 гостей будет приезжих, но и самих человек 100 деревень соберется. Нагадаємо, реставрація Кокташ-Джамі почалася в жовтні минулого року. Мечеть, яка побудована в 16 столітті, була практично повністю зруйнована. Стіни занепали, але зберігся міхраб з унікальними фрагментами орнаментів та візерунків, а також напис арабською в'яззю. Згідно написів, останній ремонт у культовій споруді проводився в 1895 році. На сьогоднішній день мечеть відновлена. Тут вже здійснюються молитви, проходять ісламські курси для дітей. Єдине, чого зараз потребує мечеть – це мінарет і паркан. Місцева мусульманська громада і жителі села просять усіх небайдужих допомогти у зборі коштів. Ельміра Богурчало, Енвір Османов, Заман, АТР. Скуштувати Азію на смак можна було цими вихідними на арт-заводі «Платформа» у Києві. 14-й фестиваль вуличної їжі цьогоріч приготував море екзотичних сюрпризів з галасливого Китаю, фруктового Таїланду і гострої Індонезії. Страви східної кухні куштували і наші журналісти. Колектив аматорів кримських татар під назвою «Достлар» вперше взяв участь у фестивалі вуличної їжі. Зібрали кілька сімей і вирушили на фестиваль, аби спробувати свої сили та познайомити гостей з національною кримсько-татарською кухнею. Начиночка телятина, все хилял у нас. Телятина, вторая начинка брынза с укропом, третья начинка овощи з сиром. Серед представлених страв були янтих, манти, плов та айран. Вони мали великий попит серед гостей фестивалю, як у дорослих, так і у дітей. И манты, и плов. Наши друзья-татары поделились с нами чудесным рецептом. И мы теперь очень успешно его используем в своей кулинарии. Мама меня постоянно это готовит. Мне очень нравятся эти манты. Вкусно. Вкусно. Да, супер. Перший фестиваль обрав формат азійської кухні. Скуштувати можна було екзотичну їжу з Китаю, гостру з Індонезії та фрукти з Таїланду. У нас сейчас больше, по-моему, 80 участников. Кухня реально разнообразна. В этот раз вот у нас новая кухня крымско-татарская. И, по-моему, они сейчас пользуются уже успехом. Серед 3 учасників Олександр виборов перше місце. За 1 хвилину і 2 секунди він з'їв 2 янтиха з кримсько-татарської кухні. Впервые пробовал это блюдо.
Очень понравилось. Правда, распробовать не успел, пришлось очень быстро кушать. Окрім дорослих, як коштували, так і представляли кухню діти. Наймолодшим учасником був маленький італієць. Невеличкими віршами він закликав гостей спробувати їжу. Якщо у вас є маленький хлопчик, ви можете отримати безплатно пікаліта. Зігрітися можна було в гаражі Рум-кафе. Тут команда з Сімферополя пропонувала спробувати справжній кримський чай з натуральних трав. Сырье все крымское, шиповник, боярышник, рябина – это ягоды, которые произрастают у нас в Крыму. И мелиса, мята, да, то есть это вся продукция крымская, крымские травы горные, которые мы собираем. Минулого разу фестиваль відвідало 30 тисяч людей, каже організатор Роман. Він сподівається, що цього разу гостей буде більше і різновид національних страв приємно здивує відвідувачів. Марина Морозова, Асан Емінов, Заман, АТР. Наразі це все. Більше дізнаєтеся у Замані з Ельдаром Курцітовим о 19:30. На все добре.